вірус грипу демонструвався як класичний приклад інфекції, яка передається від людини до людини. Тобто вважалося, що вірус грипу – це виключно людська інфекція, яка циркулює виключно в популяції людей, і таким чином це так звана антропонозна інфекція. Інфекція, яка циркулює виключно в популяції Homo sapiens. Однак детальні дослідження результатів молекулярно-біологічних аналізів різних штамів вірусу грипу привели до несподіваної і трошки, я б сказав, незвичної картини, яка говорить про те, що насправді еволюційна історія вірусу грипу пов'язана не з людиною, а з дикими перелітними птахами. Дикі перелітні птахи мають вірус грипу як кишкову інфекцію, яка насправді уражує епітелій кишечника у птахів, і таким чином, дивися на постулати Громашевського, передається фекально-оральним шляхом. Всі тут. Вдумайтеся в цю історію. Хто такі перелітні птахи? Щовесни ми радо зустрічаємо журавлів, качок, гусей і дуже багато ластівки різноманітні прилітають. Де вони були? Вони були десь в Африці, вони були десь в Південній Америці, вони десь були в Австралії, десь там, де тепло в нас взимку. Але вони, деякі птахи залишаються в нас, але більшість птахів летить далі на північ. І вони збираються десь там, наприклад, в тундрі. Хто любить кіно про природу, той не міг не звернути увагу на ці пташині базари влітку в тундрі. Там величезна кількість видового різноманіття і величезна кількість як кількості птахів, штук, інакше кажучи. Що відбувається в цих озерах, в тундрі? Там відбувається поїдання корму, і там же відбувається випорожнення після того, як поїдається цей корм. Що це значить? Вірус грипу передається фекально-оральним шляхом. Тож пташка, яка прилетіла з Африки, привезла свій штам. Пташка, яка прилетіла з Східної Азії, принесла свій штам. В цьому пташиному базарі це все змішується, відбувається реасортація, відбуваються шифти, відбувається величезна кількість обмінів генетичного матеріалу серед вірусом грипу. А надалі осінню що відбувається? Ці пташки розлітаються до свого існування. І таким чином все те, що намішалося в цій тундрі, розноситься по всьому білому світу. Причому воно не просто розноситься в Африку, тому що коли птахи летять, їм треба десь перепочити. І от уявимо собі село українське, побілена хатка, вишня, ставочок зеленого кольору, і на ньому так вітер ганяє пір'їнки. Туди гуси-бабусини ходять в день для того, щоб покупатися, поїсти, ну і, звичайно, випаритися. Вночі або в день на цей ставочок приземляються гуси, які летять. Їм треба десь відпочити. Що відбувається? Вони так само годуються і випорожняються в цей ставочок. Приходить бабусина гуска, отримує новий вірус і повертається до бабусиного обійстя. В бабусиному обійстя, як правило, є ще й свині, які їдять все, в тому числі і те, що випорожняє гуска, як це не естетично. Що далі? А далі виявляються дивні речі. У свині присутні два типи рецепторів. Перший тип рецептори в кишечнику, вони аналогічні пташиним рецепторам. І таким чином, отримуючи вірус грипу від птахів, свиня хворіє кишковим так званим грипом. Тобто вірус грипу розмножується у неї в кишечнику і передається фекально-оральним шляхом до людини не передається, тому що у людини немає на епітелії кишечнику такого рецептора. Але у свині є рецептор на легенях, на верхніх дихальних шляхах, вірніше, на епітелії верхніх дихальних шляхів, які аналогічні рецептору людини. Ще раз. Свиня має два рецептори. Один рецептор – це епітелій кишечника, який сприймає вірус грипу від птахів. Другий рецептор – це епітелій верхніх дихальних шляхів, який аналогічний людині. Тільки що ми з вами говорили про те, що вірус грипу дуже швидко мутує, тому що це РНК-вмісний вірус – раз, тому що це 8 сегментів геному, які між собою реасортують – два, плюс зміна зовнішнього середовища і зміна хазяїна – три. Що в результаті серед мільярдів і мільярдів вірусів грипу, які виходять з організму вже свині, буде один мутант, один єдиний мутант, який знайде можливість асорбуватися на епітелі верхніх дихальних шляхів. Далі бабуся приходить прибирати за свинею, отримує цей вірус, а на суботу-неділю приїжджає внучка з тортиком з Києва. В неділю ввечері вона повертається в Київ і привозить новий штам до мегаполісу.
І починається нова епідемія, оскільки такого вірусу дуже може бути раніше в популяції не було. Саме так починалася епідемія H1N1. Його привезли американці. Не дивлячись на те, що він називається іспанка, його привезли американські солдати для участі в Першій світовій війні. А іспанкою він називається тому, що Іспанія була нейтральною країною, тому вона могла публікувати будь-які повідомлення про розвиток інфекційних захворювань. Країни, які воюють, такі, таку інформацію закривають, це державна таємниця. А Іспанія не воювала, тому вперше свідоцтво про розвиток страшного штаму вірусу грипу з'явилося на території Іспанії, тому цей вірус отримав назву іспанки. Але в реальності їх привезли фермери, солдати, які були взяті, набрані в рекрути з ферми Америки, де і відбулася оця ресортація, про яку ми тільки що з вами говорили. Ви можете мені сказати, красива історія, красива казочка, але де докази? Давайте подивимося на цю картину, яка показує нам, що це загальна така картина, такі водоплавні такі фекально-оральний шлях передачі, полетіли, прилетіли, по дорозі розсіяли, отримали люди, якби ж тільки люди, отримали свині, це зрозуміло. Крім того, отримали коні, крім того, отримали дельфіни, отримали дуже багато ссавців, які живуть в морях, мають віруси грипу. Але питання в іншому. Перед нами вірус грипу. Пам'ятаєте, мабуть, його будову, пам'ятаєте його життєвий цикл. Це складний вірус, він при отриманні нового віріону розривається до плазматичного оболонку клітини інфікованої і забирає цю оболонку, яка інкрустована віруспецифічними білками. Їх два – гемаглютинін і нейрамінідаза. Гемаглютинін – це білок, який відповідає за зв'язування з рецептором. У вас вже була реакція гемаглютинації? Ну так тим більше, я вже не буду дуже багато про це говорити. Але при тонкому аналізі цих білків, гемаглютиніну і нейрамінідази, виявляється, що є 16 типів гемаглютиніну. Тобто це різні білки. Гемаглютинін може бути першого, другого, третього, четвертого. І між собою ці типи будуть відрізнятися. В чому сенс? В тому, що вони не тільки будуть мати різну амінокислотну послідовність, вони будуть мати різні активні центри, вони будуть розпізнавати різні рецептори. Ця ідея зрозуміла. А нейрамінідаз існує 9 типів. Причому на одному віріоні не може бути більше, ніж одного типу гемаглютиніну і одного типу нейрамінідази. От вам вже не дивує, коли ви чуєте грип H1N1. Не H9N12, не H16N3, а H1N1. Це типова характеристика даного вірусу, у якого є на поверхні гемаглютинін першого типу і нейрамінідаза так само першого типу. H1N1. Ідея зрозуміла? Дивимось. Перед нами відомі 9 типів нейрамінідаз, які ми знаємо. Всі ці 9 типів нейрамінідаз ми знаходимо у вірусів, які уражують птахів. Навіть одного цього було б достатньо для того, щоб прослідкувати еволюцію. Ніяк не може бути навпаки. Якби це пішло від людини до птахів, то 9 нейрамінідаз повинно бути в нас, а не навпаки. Що ми бачимо? Що 9 типів нейрамінідаз, вони всі характерні для перелітних птахів, для різноманіття тих видів вірусу грипу, які циркулюють в їхніх популяціях. Для коней характерний нейрамінідаз 7 і 8 типу, а для людини і свиней нейрамінідаз 1 і 2 типу. Чому? Тому що у коней епітелій верхніх дихальних шляхів відрізняється від епітелію верхніх дихальних шляхів у свиней, які, я ще раз підкреслюю, аналогічні людським. Ідея зрозуміла. Дивимося на гемаглютиніни, їх уже 16. Та ж сама історія. Всі гемаглютиніни присутні у популяціях вірусів, які уражують птахів. Тільки 3 є у людини, і тільки 2 типи представлені у свиней. В той час, як окуне, як ви бачите, є так само 2 типи, один з яких перекривається з людиною і свиня. Як ви бачите, там є приписочка така, там ще повинен бути знак запитання, тому що до сих пір дискутується проблема. Ну, вважається, що H5N1 поки що в популяції людини немає. Тільки у виняткових мутантних людей, які мали змінені рецептори. Таким чином, ці дві таблички, на мій погляд, абсолютно однозначно і яскраво демонструють, що еволюція вірусу грипу серед популяції диких прилітних птахів має довгу історію. Тому що ці 16 типів гемаглютиніну і 9 типів нейрамінідаз не виникли відразу. Бо йде про те, що коли ми говоримо дикі прилітні птахи, насправді там теж є дуже багато видів, зрозуміло, так? І різні віруси обирають, якщо можна так сказати, свої улюблені, знову ж таки, в лапках види, для того, щоб подальшому з ними коеволюціонувати. Повертаючись до попереднього слайду, я хотів би ще поспекулювати ось на цій стрілочці. Останнім часом помічені ключовий момент. У диких перелітних птахів вірус грипу не викликає епідемії, які приводили б до масової загибелі птахів.
вважається, що коеволюція цього вірусу з птахами має вже десятки тисяч років. Але ви зверніть увагу на цю стрілочку з знаком запитання. Останнім часом з'явилися повідомлення про те, що гинуть і перелітні птахи так само. І одна з точок зору, вона ще не є однозначно експериментально доведеною, говорить про те, що так само, як ці перелітні птахи можуть віддати вірус у бабушкиній калюжі, вони так само можуть його отримати. А цей вірус, який вони будуть отримувати, це вже не їхній буде вірус. Він вже циркулював серед свійських птахів, це зовсім інші види. Він міг пройти циркуляцію через організм тієї самої свині, це взагалі інший тип. І таким чином, повертаючись до диких перелітних птахів, це буде зовсім інший вірус, який може мати будь-які наслідки, в тому числі і летальні. Ця ідея зрозуміла? Ще раз, це поки що не доведений факт, але це можливий сценарій розвитку подій. Те, що людина випадково з'являється в епіцентрі цих подій, це проблема нашої любові до свиней виявляється насправді. Те ж саме, практично та ж історія, ми бачимо, тобто ми могли б знову таки задати питання, наскільки це правда. Якщо ми порівняємо еволюцію вірусу грипу коней, то виявляється та ж сама історія. Тобто перші описані епідемії, вони були описані ще в 1956 році, коли в Празі загинула дуже велика кількість коней скакунів. Цей грип отримав назву H7N7, тобто він унікальний грип для людей, взагалі такого грипу немає. Ще через декілька років з'являється новий штам, який витісняє попередній штам, тому що до попереднього штаму вже створені вакцини і вже популяційний імунітет з'являється. H3N8. Сьогодні дискутується питання, чи з'явилися нові гени у H3N8 від пташиного грипу чи якимись іншими шляхами. Але ми знаємо точно, що епідемія 89-го року, який так само, зверніть увагу, це дуже цікавий момент, H3N8 був в 63-му і H3N8 був в 89-му, але наслідки різні. В тому сенсі, що в 89-му році H3N8 попередній, Майамі, він уже не приводив до серйозних наслідків. До нього були вже створені системи захисту. Але з'являється H3N8 Jilin, це китайський штам вірусу. І про що йде мова? Мова йде про те, що, ще раз, вірусу грипу 8 сегментів. Тільки два з них кодують гемаглютинін і нейрамінідазу. Всі інші 6 сегментів кодують інші білки. Від цих білків залежить швидкість розмноження вірусу. Від цих білків залежить активність розмноження вірусу і вплив на клітину. Тобто, якщо такі білки будуть дуже активними, ми будемо мати перебіг. Пам'ятаєте класифікацію вірусних інфекцій на рівні клітини? Тобто, гостра інфекція на рівні клітини буде перебігати швидше, ніж у випадку з класичним штамом, де ферменту потрібно більше часу для реплікації, наприклад. Якщо менше треба часу для реплікації, то відповідно і швидкість захворювання буде набагато швидшою. Тобто, крім отих білків, які є на поверхні, важливою компонентою є і інші білки, які підтримують життєдіяльність вірусу. Але, ще раз, ця табличка демонструє, як з часом змінюється геном вірусу. І в першу чергу, в 89-му році вже було чітко доведено, що з'являються два нові гени, які отримуються від птахів. Більше того, каліфорнійський гриб, відомий каліфорнійський гриб, має в собі три фрагменти геному від птахів, три фрагменти від свиней і два фрагменти від людини. Це реасортант, який має отакі складну історію викристалізації. Але насправді нічого дивного немає. Якщо ми уявляємо кількість цих перелітних птахів, кількість вірусів, які вони можуть видавати, і кількість можливих генетичних взаємодій з цими вірусами, то нічого дивного, що можуть з'являтися якісь нові генетичні варіанти, яких раніше просто не було. Дуже маленька ймовірність множиться на величезну кількість подій, і ми отримуємо більш-менш реальний сценарій. Тобто я ще раз, цю табличку ви вже знаєте, ще раз підкреслю, що ключовим моментом в даному сюжеті є реасортація вірусу грипу, коли в одну клітину потрапляє два вірусу грипу, і в результаті виходить 64 можливі варіанти. Чому 64? 8 сегментів з одного вірусу, 8 сегментів з іншого. З'являються нові віріони, кожен з яких має по 8 сегментів. 8 на 8 – 64 можливих варіанти. Відразу хочу сказати, з біологічної точки зору, з цих 64 варіантів в одному циклі реплікації, 62 буде практично ніяким. Вони не будуть конкурентними. Перші два, тобто батьки, умовно кажучи, вони вже довели свою ефективність, і, скоріше за все, всі інші штами, верніше, не штами, а мутанти, варіанти, не будуть такими ефективними, як батьківські. Але уявіть собі, що при цьому відбувається зміна хазяїна.
І тоді виявляється все навпаки. Батьківські форми вже не можуть бути, тому що вони не можуть колонізувати новий тип хазяїна. А якийсь мутант, який не мав права на виживання і реплікацію в старому хазяїні, якраз і отримує свою незайняту, вільну, екологічну нішу. Ідея зрозуміла. Щоб довго не зупинятися, бо ще багато часу. Таким чином, ще раз, ви бачите, гемоглютінін від 1 по 16 типу і основні савці і птахи, які сьогодні описані як нехарактерні хазяїни, я маю на увазі, неперелітні птахи. Це починаючи від всяких там ховрахів і закінчуючи тюленями, китами, конями і все таке інше. Це сьогодні окремий напрям еволюції вірусу грипу. Якщо в нас вдасться, в нас буде час, буде окрема лекція присвячена вірусу грипу, там є багато про що поговорити. Але вірус грипу – це не єдиний приклад, який може бути небезпечним. Ну, зокрема, ми знаємо, що вірус імунодефіциту людини належить до родини ретровіріде. Він не передається ніяк інакше, крім як через контакт крові. Це може бути сексуальний контакт, це може бути переливання крові, або ж це може бути вертикальна передача крізь плаценту від матері до дитини. Однак ми бачимо приклад його родичів, лентивірусів, так званий вірус інфекційної анемії коней, який передається комахами. Тобто, інакше кажучи, ретровірус, найближчий родич вірусу імунодефіциту людини, якщо він вражує коней, ну, це не значить, що вони тотожні, але вони дуже близькі за своє таксономічне положення. І таким чином, для того, щоб відбулася передача, так само, зверніть увагу, як передається вірус інфекційної анемії коней. Статеве молоко, плацента, кров, інструменти при пораненні і кровосисними комахами. Про що це говорить? Це говорить про те, що можлива, ніхто не знає, відбудеться це чи ні, можлива еволюція вірусу імунодефіциту людини до адаптації передачі векторами, і це різко змінить все наше життя, як ви розумієте. Тому що комар, який міг би переносити якусь там лихоманку денге, таку екзотичну для нашої країни, зненацька може набувати можливості передавати вірус імунодефіциту людини, а це вже не жарти. Це вже зовсім буде міняти і нашу архітектуру, і нашу манеру поведінки, і так далі, і так далі, і так далі. Ще раз. Ніхто не може гарантувати, чи відбудеться це. Ніхто не може гарантувати, коли це відбудеться, якщо відбудеться взагалі. Але те, що ми знаємо з біології цих вірусів, ставить питання. Що, в принципі, така вірогідність може бути. Наскільки вона може бути реалізована, це інше питання. Але я ще раз підкреслюю, що не задаючи таких питань, ми ніколи не зрушимо з місця знань, старих знань, скажімо так. Більше того, як ви можете побачити, для того, щоб відбулася передача, необхідно, одна з експериментальних точок зору говорить про те, що необхідна обов'язкова зміна хазяїна при передачі цього вірусу. Тому що якщо вірус буде весь час циркулювати в одному хазяїні, він буде інфікуватися. Тепер ще щодо еволюції і пристосування вірусів до нових господарів, чи до нових хазяїв, краще сказати. От перед нами цикл циркуляції вірусу жовтої лихоманки в Південній Америці. В Південній Америці є джунглі. Ці джунглі людьми використовуються в першу чергу для того, щоб їх знищувати, тому що бананів там нема, а їсти хочеться, і тому треба площі для того, щоб висаджувати маїс або рис. І тому джунглі знищуються. Приходить дровосек, знищує джунглі. При цьому в лісовому циклі, дивіться, людини немає. В лісовому циклі вірус циркулює між мавпами, в тому числі приматами. І основним вектором передачі цього вірусу є комар гемагогус. Коли приходить людина, така сама, як примат, гемагогус так само може переносити вірус до людини. Людина з джунглі повертається в село або в місто, де включається інший переносник Aedes aegypti. Aedes aegypti – це той комар, який є скрізь на сьогодні. Тобто відбувається зміна вектору, і таким чином починається так званий цикл міста, цикл циркуляції вірусу вже в місті. Ніякого відношення до джунглі цей цикл вже немає, це вже людина власноручно створила ці умови для того, щоб відбулася така циркуляція. Те ж саме стосується цього самого вірусу в африканських джунглях, їх вже, як правило, не вирубають, їх використовують для збору тих же бананів, наприклад, де так само, як ви бачите, цикл верхнього і цикл нижнього ярусу, де відбувається передача одними векторами Aedes africanis. Далі Aedes simsoni включається в передачу до людини, і далі людина знову повертається до міста і починається цикл міста з включенням вектора Aedes aegypti. Aedes aegypti – це такий собі комарик, який передає ще одну важливу вірусну інфекцію – лихоманку денге. Ми про неї практично нічого не чули, тому що ми живемо в більш північних регіонах. Але ви можете побачити на експансію. Це експансія десь приблизно 90-х років минулого століття.
Синім – це ареал розповсюдження вірусу денге, не так, ареал розповсюдження комарів, Aedes aegypti, які передають вірус, а червоні – це ареал розповсюдження лихоманки денге. А ось дані за позаминулий рік, як ви можете побачити, червоним – це ті ареали, які були захоплені лихоманкою денге після 60-го року минулого століття, за 50 років. Жовтим – це те, що було відомо про цей вірус до 60-х років. Тобто ми бачимо, як відбувається експансія даного вірусу, а захворювання це не дуже приємне. Те ж саме, все-таки ми біологи, тому я не буду тут нагнітати, як кажуть. Так само відбувається циркуляція вірусу і підтримання епідемічного ланцюга і у вірусів рослин. Перед нами картинка, яку ми з вами вже розглядали. Ось у нас є, наприклад, озима пшениця. Пшеницю зібрали, наприклад, в кінці липня, на початку серпня. І 4 місяці десь вірус повинен бути. Він може за допомогою переносників потрапити до багаторічних рослин, таких як кукурудза, наприклад, багаторічних бур'янів, дочекатися виходу озимої пшениці, цикл замкнеться і знову почнеться циркуляція цього вірусу в тих чи інших агроцинозах. Ще один приклад нових вірусних інфекцій – це так звана атипова пневмонія, Severe Acute Respiratory Syndrome, SARS так званий. 2004 рік, спалах хвороби, це Південно-Східна Азія, буквально за декілька тижнів епідемія розповсюджується, і, зокрема, вже через декілька тижнів в Монреалі, ви бачите, там Північна Америка, Канада, фіксуються випадки захворювання на SARS, спрацьовує людство бездоганно, закривається аеропорт Монреалю, всі пасажири, які летіли рейсом, де летів хворий, який загинув пізніше від SARS-у, були відслідковані, всі їхні контакти, все таке інше, тобто, якщо захочемо, ми, виявляється, можемо. І ця епідемія була ліквідована буквально протягом півтора-двох років. Сьогодні про SARS вже ніхто не чує. Я маю на увазі про SARS. Бо про MERS ми якраз сьогодні чуємо. До SARS дуже довго не могли поставити діагноз, тому що насправді цей вірус належить до родини коронавіріди. Медики на коронавіріди до спалаху SARS взагалі не звертали уваги, тому що коронавіріди в організмі нашому є, а антитіла до нього є. До них, вірніше, це родина вірусів. Це віруси, які викликають кишкові захворювання у дітей. Пішла дитинка в пісочок, пісочник. Всі бачили пісочник. Що там роблять дітки? Вони беруть лопатку, беруть відерце і починають насипати з відерця в лопатку, забуваючи собі в рота засипати трохи, за спину, не тільки собі, але й друзям. Таким чином відбувається інфекція коронавірусами. Мама думає, що то вона там шампанське пила чи цитруси їла, а насправді у дитини проблеми, тому що вона отримує вірус. Створюється негайно, створюється напружений імунітет, і дитина вже більше не має ніяких відносин до коронавірусу, тому що в неї є напружений імунітет. Таким чином, медики не звертають увагу на ці інфекції, тому що, ну що ж вони звертають увагу, всі до них стійкі. Але з'являється новий вірус, який, як виявляється, є химерою. Це є вірус, який отримав геном від трьох різних джерел. Південно-Східна Азія недаремно вогнище, звідки почалася ця інфекція. Тому що в Південно-Східній Азії їдять прямо на вулиці курей, хомяків, там всяких там мангустів, коротше кажучи, широкий вибір черв'яків і все таке інше. Так от, насправді, що відбулося? Коли проаналізували геном вірусу SARS, виявилося, що третина цього геному від людини, від того самого вірусу, який вразив кишечник, третина цього вірусу від курей, який вразує легені, і третина цього вірусу від вивірок, який так само вразує легені. Тобто отримав новий вірус, який набув можливості передаватися від людини до людини повітряно-крапельним шляхом, що і було особливо небезпечним. Ви про це вже майже забули. З 2005 року немає повідомлень про SARS, але в 2012 році з'являється повідомлення про MERS. Тобто Middle East Respiratory Syndrome. Це окремий скандал, там дуже цікава історія цього скандалу, але ми можемо побачити, що ідеологія та ж. З'являється невідомо звідки вірус, який приводить до швидкого розповсюдження повітряно-крапельним шляхом з важкими наслідками. Це так само гострий респіраторний синдром. Тільки він не на відміну від SARS, він спалахнув не в Південно-Східній Азії, а на території Саудовської Аравії. І, як сьогодні вважається, джерелом цього вірусу були верблюди, які, в свою чергу, отримали цей вірус від кажана. Тобто ми знову маємо приклад створення нової генетичної конструкції, яка випадково стала успішною, скажімо так, в популяції людини. Ще один приклад – лихоманка Ебола. Я не буду дуже багато про це все говорити, бо говорено вже дуже багато. Ще раз, коли ми говоримо про страшну епідемію лихоманки Ебола, ми повинні розуміти, що вірус ні звідки не береться і нікуди не дівається.
Таким чином, коли ми говоримо про високу смертність, ми повинні розуміти, як рахується ця смертність. Рахується ця смертність таким чином. Скільки донесли до лікарні з джунглів? Ну, умовно кажучи, 100 людей. Ті, хто донесли. Тобто вони вже хворі, вони вже сильно хворі. З цих 100 людей 75 загинуло. Ми виставляємо, який відсоток смертності? 75%. Але ми не знаємо, скільки реально людей в джунглях інфіковані цим вірусом. Ми не знаємо, скільки людей одужало після того, як вони були інфіковані. Ми не знаємо, скільки людей взагалі непарантно перенесли, або були стійкими до цього вірусу. Ми цього раніше не знали. Тепер, коли ми почали задавати це питання, виявляється, не все так страшно, як можна було подумати, що ого, 95% чи 75% смертності. Нічого подібного насправді. Це та ж історія, про яку ми тільки що говорили раніше. Тобто, один з прикладів, як тільки почали аналізувати не тільки тих, які доставляють в лікарні, але й тих, які залишаються в селищах, то, як ви бачите, різниця між кількістю інфікованих і смертністю відразу стала досить помітною. Таким чином, аналізуючи все те, що відбувається, хотілося б мати якусь радужну перспективу. Але якось з радужної перспективи не дуже складається, тому що от перед нами верхня частина – це ті приклади, які вже були в історії цивілізації. Ну, я хотів би звернути вашу увагу, що мова йде, наприклад, віспа – 300 мільйонів. Це мова йде не про разову епідемію. Пам'ятаєте перший слайд, де катастрофи? Це мова йде не про разову епідемію, а про досить значний відрізок часу, це в основному середньовіччя, коли почалися організовуватися міста, антисанітарія, скупчення людей. Практично що 3-4 роки була епідемія чорної смерті або епідемія віспи, яка забирала до третини населення Європи відразу. Сюди ж відноситься, от, як ви бачите, Spanish flu, тобто іспанка. Сюди відноситься чорна смерть. Це, зверніть увагу, по відношенню до smallpox, від іршині пестіс, тобто від чуми, загинуло на порядок менше людей. Але це все те, що було. Це теж достатньо стара табличка 2011 року, 25 мільйонів, вже більше 30 мільйонів. Але що ми чекаємо далі? Ось перед нами декілька прикладів. H7N9, навіть не H5N1. H7N9 – це вірус, який характерний для птахів, так само, як і для коней. І вже є повідомлення про те, що біля десятка Homo sapiens загинули від цього вірусу. Це люди, які мали безпосередній контакт з конями. Це тренери або жокеї, які весь час контактують з конями, і які, можливо, мали в складі свого епітелія мутантні клітини, куди вірус міг адсорбуватися, і таким чином розвивалася інфекція. Це, знову ж таки, не значить, що він буде, але це значить, що можливі варіанти, коли відбудеться ресортація даного вірусу з нормальним, в лапках, вірусом людини, і таким чином створиться новий мутант, який буде мати біологічні властивості, як у H7N9, наприклад, а можливість передаватися як H1N1. І при цьому наша імунна система не буде його ніяк розпізнавати. Крім того, як ви бачите, розглядається на предмет можливих епідемій в майбутньому MERS, тобто Mediterranean синдром, гострий респіраторний синдром, який з'явився зовсім недавно, 3 роки тому. І так само з'являється повідомлення про Ніпа-вірус. Це віруси, які вражують в основному через гризунів свиней, які можуть передаватися до людини. І так само, оскільки це нова інфекція, то проблема в тому, що наша імунна система занадто сильно реагує на даний виклик. Тобто мова йде про те, що я нагадую вам історію з H1N1 18-го року минулого століття, коли гинули в основному молоді люди, коли загибель відбувалася в результаті так званого цитокінового шторму, коли вірус, потрапляючи в організм, викликав сильну імунну відповідь, і в результаті легені людей, так само, як і при ніпах вірусу, були заповнені рідиною, яка була не чим іншим, як секретами власне організму, які намагали там Т-лімфоцитами і іншими клітинами, які були направлені на допомогу організму для боротьби з вірусною інфекцією. Тобто це мені нагадує, я не пам'ятаю, що я вам приводив цей приклад, мені він дуже подобається, якби сюди залетіла муха, нам треба було її вигнати, я б роздав вам по кувалді, то закінчилося це не дуже добре для нас, а для мухи це могло бути і ніяк. Але, крім того, що ми бачили аналіз чисто медичний, я ще хочу сказати, що дуже часто відбуваються проблеми міжвідомчі, як це не дивно, не тільки на рівні України, а на рівні світу. Зокрема, вірус грипу H5N1 дуже довго перекидали як тенісний м'ячик в Міністерство охорони здоров'я, не міністерство, а Всесвітня організація охорони здоров'я,
до ветеринарів, тому що це проблема пташини, пташиної гри. Ветеринари говорили про те, що ви давайте нам тоді гроші на дослідження, тому що він може перейти від птахів до людини, і це вже буде проблема медиків. В результаті це все закінчилося дуже непристойно. З точки зору вкладення грошей, появи різноманітних нових способів лікування цього вірусу і все таке інше. І кульмінація цього всього якраз і відбулася при розвитку епідемії каліфорнійського грипу, коли величезні прибутки декількох компаній світових були базовані на тому, що розрекомовано Таміфлю, яке розкупалося як гарячі пиріжки по всьому світу, виявилося не просто недієвим, тому що це не зовсім правда, ми про це ще будемо говорити далі. Але токсичні ефекти від Таміфлю – це була перша проблема. А друга проблема – це було те, що люди почали приймати Таміфлю, оскільки почули, що це гарні ліки, вони почали приймати їх як профілактику, що в результаті привело до того, що за якихось 5 років біля 50% вірусу грипу, який зараз циркулює в Європі, резистентний до Таміфлю. На хвилиночку. Тобто ми самі собі створили проблему з точки зору селекції резистентних штамів до конкретного препарату. Як ми побачимо, цей препарат потрібен був би для того, щоб вирішувати питання особливо гострих інфекцій. Коли мова йде про те, що інші засоби вже не діють, тоді тільки є сенс втручатися з введенням Таміфлю, тому що тоді, як би правильно сказати, аналізуючи ризики, цей ризик був би меншим, ніж розвиток важкої форми того ж самого грипу. То що я це все веду? Я це все веду до того, що ми весь час стикаємося з тим, що відкриваються нові і нові віруси. Ми з вами вже говорили, а може ні, про те, що дайте нам 7 мільярдів доларів, говорять вірусологи, і ми вам за декілька років відкриємо 300 тисяч нових вірусів, тільки хребетних. Зараз їх відомо не більше тисячі. А відкриють 300 тисяч, але дайте нам 7 мільярдів. Будуть відкриті, як ви думаєте? Я думаю, що ні, бо ніхто не дасть. Бо навіщо давати ці 7 мільярдів, якщо поки що нема проблем? А от коли проблеми виникнуть, як, наприклад, SARS, виникла проблема, на реалізацію цієї проблеми, наслідків цієї проблеми пішло, різні підрахунки, від півмільярда до півтора мільярда доларів. Тільки на один вірус. То, може, було б краще, реально було б ці гроші потратити на те, щоб розглянути можливості подальшої еволюції даного вірусу і спрогнозувати такий розвиток подій, важко сказати. Але факт той, що на сьогоднішній день ніхто не буде витрачати гроші на можливість. А от коли бабахне, тоді вже дадуть гроші, і тоді ми будемо витрачати ці гроші на різноманітні там вертольоти і все таке інше. Але повертаючись до відкриття нових вірусів, ми вже з вами говорили про мімі-віруси, вони здавалися б не страшними, тому що вони уражують амеб. Марселі-віруси. Цікавість цих нових вірусів, вони називаються загальним таким словом giant віруси, величезні віруси. Вони мають величезні геноми від 100 від 120 тисяч пар основ до мільйона і більше пар основ, що вже більше, ніж деякі бактерії, геноми вірусів. І виникає просте питання, навіщо вірусу скільки генів? І виявляється, що, наприклад, у марселі вірусів насправді вірусних генів як таких дуже небагато. Вон зелений сектор. Все інше це гені від бактеріальних популяцій, це гени від хребетних, це гени від рослин. Тобто сидить собі такий вірус в амебі і має набір генів, який набраний потроху звідси, звідки завгодно. Що далі? Далі виявляється, що вони не такі вже, не такі вже вони прості ці віруси. І, зокрема, в минулому році, коли були відкриті меліверус сіберіком, наприклад, він був відкритий у зразку ґрунту, який взятий на глибині, я не пам'ятаю, шур був щось чи 7, чи 10 метрів. Коротше кажучи, ця порода належала, вік цієї породи 30 тисяч років тому. З цієї породи виділений вірус, який виявилося актуальним для амеб, які існують сьогодні. Що відразу породило в жовтій пресі цілу хвилю таких спекуляцій з приводу того, ого, оце зараз глобальне потепління, будуть льодовики танути, будуть звідти вилазити нові віруси, ці нові віруси будуть нас інфікувати, і все, вже нема цивілізації. Я хотів би, щоб ви ще раз згадали про те, що ми тут з вами існуємо тільки тому, що ми ідеальні вбивці всього того, що на нас зазіхає. Вчора і сьогодні, не завтра. Що буде завтра, дуже важко сказати, але навряд чи завтра це буде пов'язано з тими 30-тисячними викопними вірусами, яким треба все по-новому проходити ту еволюцію, яка була без їхньої участі. Але я ще раз підкреслюю, що такі спекуляції сьогодні дуже модні, і вони лягають на дуже
гарно унавожений, якщо можна сказати, унавожений ґрунт, тому що ми дивимося науково-популярні і науково-фантастичні фільми, а часто вони навіть не науково, просто фантастичні, про те, як там розмерзаються, як починається смоктання крові, як починаються вампіри всякі, все це називається віруси. Тобто ті віруси, які змінюють там психіку і все таке інше. До цього треба дуже обережно відноситись. Але разом з тим, навіщо нам ще придумувати якісь чудеса, коли сама наука – це просто концентроване чудо? Ось перед нами нове відкриття, яке відбулося буквально декілька років тому. Це вірус-вірус або вірофаг. Ми знаємо з вами, що вірус є абсолютно внутрішньоклітинним облігатним паразитом. А виявляється, є віруси, які не можуть реалізувати свою генетичну інформацію в клітині, будь-якій клітині, яка б вона була смачна. Потрібен ще один вірус. І ці віруси паразитують на геномі того вірусу, використовуючи продукти, які вірус синтезує в клітині, інфіковані. І вірус вірусу, тобто вірофаг, паразитує на тих продуктах, які потрібні паразиту. В результаті що відбувається? Якщо присутній вірофаг, на мімі-вірусах він відкритий був і отримав назву перший, вже відомо більше шести їх, перший вірус був отриманий, вірофаг був вивчений при аналізі мімі-вірусів і отримав назву «Спутник». Так і пишеться. Спутник, коротше. Кажучи, чому? Тому що електронний мікроскопіст, який вперше його помітив, був родом з Росії. Працював він в Італії. І тому він побачив, що завжди, коли він вивчає оце перед вами мімі-вірус, всередині мімі-вірусу знаходяться якісь дивні штуки, дуже схожі на віруси, але ж не може бути, щоб вірус знаходився в вірусі. І він його назвав просто «Спутник», але потім, коли вдалося виділити окремо, проаналізувати його геном, виявилося, так, це геном вірусу, і цей вірус паразитує на вірусі. Тобто, ще раз, можливо, перед нами ще одна цікава історія. Ворог мого ворога, мій друг. Ми можемо боротися з вірусами, використовуючи віруси проти вірусів. Можливо, це спекуляція. Ще раз нагадаю вам, що велика кількість вірусів недавно відкритих, які не зрозуміло навіщо. Вони існують в нашому організмі. Нагадаю вам, це здорові донори. В них відкрито три нові віруси у здорових донорів. І виникає питання, якби цих вірусів не було, чи були б донори здоровими? Не факт. Те ж саме стосується і рослин, не буду вже загострювати тему. Але звідки ж ці віруси беруться? Ще раз. Постулати Громашевського. Ніщо ні звідки не береться. Існують якісь природні осередки, де віруси циркулюють. Але коли ми будемо ці природні осередки якимось чином змінювати, тобто зрозуміло, що, наприклад, де-небудь в Манхеттені навряд чи може бути епідемія вірусу гепатиту А. Тому що там дороге житло, тому що там поважаючи себе люди, які вміють мити руки і все таке інше. Але якщо це буде який-небудь Сан-Паоло чи Ріо-де-Жанейро фавели, то, скоріше за все, там саме такі епідемії будуть. Кишково, як це правильно сказати, ті, які передаються, віруси, які передаються через фекально-оральним шляхом, тобто хвороби немитих рук. Чим більше скупчення людей, чим менше гігієни, тим більше шансів на те, що так буде відбуватись. Те ж саме стосується, наприклад, ін'єкційних наркотиків. Насправді, навряд чи був би вірус імунодефіциту людини наскільки актуальний сьогодні, якби він розповсюджувався виключно через гомосексуальні контакти. Починалося все з того, що розповсюджувався цей вірус з гомосексуальними контактами, але більшість геїв були ін'єкційними наркоманами, що привело до більш широкого розкриття аудиторії даного вірусу і дозволило вірусу перейти на гетеросексуальні контакти. А гетеросексуальні контакти без сексу у нас не буде майбутнього. І таким чином вірус апріорі завоював ту нішу, яка не дозволяє приймати таких кардинальних рішень по відношенню до розповсюдження даного вірусу. Те ж саме стосується переливання крові. Тільки з історії вірусології ми маємо як мінімум три приклади, коли переливання крові приводило до розповсюдження, шаленого розповсюдження таких вірусів, як вірус гепатиту Б, поки ми не знали про цей вірус. Як вірус імунодефіциту людини, поки ми не знали про цей вірус. Про вірус гепатиту С, поки ми не знали про цей вірус. Скільки ще чого ми не знаємо, важко сказати. А кров переливається, бо це менше зло, ніж можливі інфекції. Те ж саме ми можемо говорити про зміну клімату, тому що щось там вирубаємо, щось там з'являється. Ми ж не просто вирубаємо і таким чином немає кисню, наприклад. Ми вирубаємо і таким чином ми забираємо екологічні ніші у гризунів, наприклад. У птахів, у багато чого, хто там був. І тоді гризуни починають мігрувати. І з'являються такі хвороби, як ніпах, які раніше ніколи не було, тому що ті переносники завжди жили в джунглях і ніколи не жили з людиною. Але коли джунглів немає, їм десь треба жити. Те ж саме стосується забруднення повітря. Про тероризм зараз не хочу говорити.
Те ж саме стосується і повітряних перевезень, тобто швидкість сьогоднішньої доставки одного вірусу в іншу частину земної кулі, я б так сказав, вона вираховується годинами, а не так, як раніше, там, місяцями або роками, коли там червлю Дальвіну треба було плавати на кораблі бігом. Тобто, інакше кажучи, ми самі створюємо умови для того, щоб з'являлися все і нові, можливості для появи нових і нових інфекційних захворювань. До речі, от Макдональдс, бачите, де фотографія зроблена, хто мені скаже? Ні? Це центральний вокзал міста Київ. Як з метро виходиш? Ну це раніше, правда, було зроблено, але сам факт. Коли ми говоримо про забруднення. І нарешті залишилося трохи часу. Тобто, інакше кажучи, я не буду коментувати цю табличку, вона у вас буде як це називається, в інтернеті вся лекція почитаєте, але можна просто тільки перерахувати основні віхи чи етапи людської діяльності. І непогано було б, якби ви самі додумали, до чого можуть приводити, верніше, до чого вже привели ті чи інші активності Homo sapiens. А тепер переходимо до того, про що ми вже... ну ще два слова про екологію і про віруси. Ми говорили з вами про мімі-віруси, про мама-віруси, про марселі-віруси, про джант-віруси, але можна поговорити ще й про маленькі фаги, які уражують ціанобактерії, або синьо-зелені водорості, які ще називають. В цих вірусах так само є гени, які не належать вірусам, вони належать синьо-зеленим бактеріям. Синьо-зелена бактерія може отримати від вірусу додатковий ген, наприклад, ген стійкості до ультрафіолету, що автоматично підвищить її, виживає її місце, якщо можна так сказати, так? Тому що вона буде набагато більш стійка до ультрафіолету, ніж бактерія, яка не інфікована вірусом. Логічно. Але з іншого боку, ця бактерія вже під смертним приговором, тому що вірус уже в ній є. І ніхто не знає, скільки часу вірус дарує цій бактерії. При лізі цієї бактерії виходить величезна кількість органіків в світовий океан, і таким чином це в свою чергу приводить до забезпечення світового океану органічною речовиною, яка тут же споживається іншими голодними, умовно кажучи, і там знову відбувається своєрідна така контроль своєрідний вірусів над популяцією тих чи інших організмів. Зокрема, для синьо-зелених водоростей або сеанобактерій вже чітко описано можливість контролю, популяційного контролю вірусів над кількісним складом і якісним складом, тобто видовим складом синьо-зелених водоростей. А мова йде про що? Мова йде про забезпечення нашої планети киснем. І ще одна історія, минулорічна, хлоровірус ATCV. Хлоровірус – це вірус, який уражує хлорелу, водорість. Він знаходиться у людей, які хворі на деменції, на психічні розлади. І з'являється нова шалена, я б сказав, гіпотеза, яка говорить про те, що вірус, який, взагалі кажучи, є вірусом водорості, при потраплянні в організм людини може проникати в нервову систему і створювати проблеми в когнітивній діяльності людини. Це можна було б сказати, що це смішно, але, по-перше, це дуже серйозне наукове видання, одне з найбільш рейтингових наукових видань, це так зване PNAS, Protocol National Academy of Science United States of America. Дуже серйозні рецензенти, дуже високий індекс цитування, по-перше. По-друге, ця стаття породила декілька похідних статей, експериментальних статей, де брали мишей і згодовували їм цей вірус. І не начебто у авторів було показано, що таки так. Якщо згодовувати оцю водорость звичайним мишам, то вони будуть гірше орієнтуватися в лабіринтах, гірше бігти за їжею і все таке інше. Тобто цей вірус впливає на когнітивні здатності савців. Де водорості, де савці, а де когнітивні здатності. Я маю на увазі водорості. Таким чином ми ще бачимо ще якісь приклади, які дивують, м'яко кажучи. І нарешті самостійна робота. Дійшли ми нарешті і до Голлівуду. Ваша задача, переглянувши це кіно, у кого немає можливості це кіно власноручно викачати, є такі. Ті приходять до мене, я їм записую на флешку або даю оригінальний диск англомовний. Таким чином, що я від вас вимагаю? Мене не цікавить, верніше, то ваше. Дастін Хоффман ще молодий, все чудово. Сюжет такий, там є її любові, все, що завгодно, політика так само, але мене буде цікавити ваші враження про те, яку лапшу вам вішають на вуха з точки зору вірусології. Тобто, що, на ваш погляд, викликає когнітивний дисонанс при перегляді цього фільму?
І це все повинно бути відобразено в вашій рецензії на даний фільм. Хто хоче ще цього жанру, я вам порекомендую ще один фільм 2011 року, називається «Contagion» – «Зараження». На нього рецензію писати не треба, бо, очевидно, Голлівуд прочув про те, що наші студенти пишуть на них рецензії, і вже були враховані всі рецензії при знятті фільму «Contagion». Ви там побачите розвиток SARS від початку до кінця. Так само любовний сюжет і все інше, але з точки зору вірусології там помилок нема. Тому я вам не даю його для рецензії. Будь ласка, запитання. Прошу, не почув я. Рецензія якого розміру повинна бути? Ну, наскільки спроможетесь? Ще раз. Ми залишаємо, можете вже обговорення. Можете спускатися, так? Ще раз. Нас буде цікавити, в першу чергу, біологічна складова. Тобто не талант і проблеми в грі, там, режисура, там, якісь проблеми там. Це все чудово, але це інша історія. Мене буде цікавити, що ви думаєте про те, як з точки зору вірусології були подані події, були подані конкретні деталі сюжету, були подані ті чи інші висновки саме з точки зору вірусології.